здесь сколько здесь, где-то у меня сантиметров 10-15 воды здесь вот. Вчера было больше, где-то вот так вот было, настолько было больше. Откачали воду. Приехали МЧС, откачали воду. Коли відкачено, починають постійно потихоньку виходити. Пан Анатолій – один з тих, хто декілька разів на рік потерпає від підтоплень. Як тільки піде дощ або розтане сніг, вода стоїть і у підвалах, і на городах, подекуди навіть в житлових приміщеннях. Місцеві бідкаються. Старенький насос, що повинен відкачувати воду, встановили ще наприкінці 70-х років минулого століття. І зараз з об'ємом води той впоратись вже не може. Ну, до 93-го року проблем не було, тому що стояло два великих насоси фекальних. Два больших насоса фекальні стояли, які добре качали. Зараз стоїть насос, він слабоватий, він не може продавити такого. Коли піднімається, ну, от весну починається паводок, типу паводок, починається таяння обширне, або дощ хороший випадає, ливень, так, то затаплюють участки всі. Ну, пропадает, бывает, что летом, если очень сильный дождь, то пропадает все, весь урожай пропадает. Который посадили здесь, там помидоры, вот все сюда, бывает, пропадает часто, очень часто. Каждый год это случается. Більше 8 тисяч кубічних метрів води за два дні відкачали дніпровські рятувальники. Зайву рідину зливають до річки Гнилокіш, що приблизно за пів кілометри звідси. Здесь находится самая низкая точка, то есть вся вода со дворов прибывает сюда. Уровень воды упал сантиметров на 30, в некоторых местах на 40. Планируємо закінчити к вечору. Непарна сторона вулиці Архангельської та парна вулиці Семипалатинської. Загалом більше 70 дворів потерпають від постійних паводків. І вони не єдині в Дніпрі. Рятувальники наразі працюють на вулиці Бердянській. В комунальному підприємстві гідроспоруди кажуть, насос на Семипалатинській вулиці не їхній. Відповідальні лише за Гнилокіш. Насос на вулиці Семипалатинської, він к гідроспорудам відношення не має. Мы его не обслуживаем, это не наша насосная станция. А что? Я не знаю. Скорее всего, это насосная станция НД района. То, что касается нас лично, это канал Гнилокіш. Мы его почищаем по 3-4 раза в год, мы его проводим профилактическую очистку. Він працює, воду відводить. Мешканці Амур-Нижньодніпровського району закликають місцеву владу врешті вирішити питання із щорічними підтопленнями. Для того, щоб нормальна була ситуація, щоб вона вирівнялася, як говориться, треба зробити капітальний ремонт насосної станції, або поставити, що найкраще поставити нову насосну станцію, там в кінці вулиці, там місце є, все є, і підключити куди є, все є, і на цьому проблем не буде ніколи. І забули. Як до цього стояла вона, вважайте, до 94-го року стояла, проблем не було. А після цього, почти що кожен рік визиваємо. Визиваємо і визиваємо. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров, Андрій Сергієв. Новини 9 каналу.